Сьогодні нібито за останні 3 тижні з'явилося з чого звітувати. Проведені дії прокуратури, міліції, Служби безпеки в Мінтопі, в державних монополіях, в Міноборони, нібито почали діяти. Але показуха дуже часто має пріоритет над реальною ефективністю дії. Друзі мої, показухою не відпрацюєтесь. І президент, і його команда не задіяна в жодній корупційній справі. Прошу дуже. У вас є політична воля продемонструвати свою ефективність. Сміливо виносьте сміття з хати. Перед капітальним євроремонтом очищайте наш дім від корупціонерів-злочинців і активніше розповідайте суспільству про вашу роботу. Скромність тут недоречна. Там, де у вас є реальні результати роботи, а вони є, кажіть про це. Суспільство і держава мають право знати про це і переконатися в тому, що у нас є реальні результати роботи.